І об спорті. Триумфом гомельської команди завершився чемпіонат Білорусі по боксі. Турнір проходив у нашому обласному центрі на арені Палаца гульнявих відео спорту. Відказний старт зібрав міцніших спортсменів країни. Розігрувалися путівки на головний старт сезону – другі європейські гульні, які пройдуть у червні у Мінську. Першими медалі розіграли жанчини. Без уділу представниць нашого регіону пройшов тільки один фінал з восьми. У ваговій категорії до 60 кілограмів відносини висвітляли спортсменки зі столиці і Вітебської області. Сім остатніх фінальних поєдинків принесли команді Гомельської області шість узнагород вищої проби. Без золота наша дружина засталася у вазі до 51 кілограма. Яна Бурим заступила мінчанці в Ользі Лущик. Ольга Степаненко, Юлія Панасович, Галина Бруєвич, Антоніна Аксьон, Анастасія Бушанкова і Вікторія Кєбікова отримали перемоги. Так само у скарбонці Гомельської області сребра Аліни Вебер і бронза Оксани Закревської. У мужчинських споборництвах бронзу завоював жлобінчанин Улат Андросов. За золото ж змагалися одразу вісім гомельських боксерів. Причому три фінали отрималися виключно гомельськими. У ваговій категорії до 52 кілограмів перемогу оспречували брати Еміл і Рамил Алієви. Міцнішим був Еміл. Владислав Смягліков у тяжкій ваговій категорії перемог Олександра Мельниченко, а у супертяжкій Віктор Чварков святкував Вікторію над Дмитрием Дороніним. Володимир Чарнов у поєдинку за золото заступив спортсмену з Вітебського регіону Глебу Сінкевичу. Другий год запар чемпіоном країни став гомельчанин Вадим Панков. У фіналі він перемог мінчаніна Віталя Бондаренко. Боксував, ну, мабуть, вже бувшим лідером нашої збірної. Вот. В прошлом чемпіонаті я також одержав победу. В финальном поединке сейчас тоже бой очень сложился, как бы непростой, соперник очень хороший, очень опытный, очень достойный, как бы с ним легкого боя не будет, но победа оказалась на моей стороне. Я щаслив. Гомельські спортсмени порадували родні трибуни. У скарбонці в області 17 медалів, з їх 10 – золоті. Я всіх поздравляю, ми справились. Прошли этот этап, это важный этап в жизни каждого спортсмена. Это чемпионат страны среди взрослых, где они отбираются и становятся лучшими в своей стране. И я надеюсь, что те люди, которые завоевали это право, у нас эти люди есть и не в одном весе. Впервые, наверное, я вот при моей памяти за последние 10 лет у нас 8 финалистов по мужчинам и 7 финалистов по женщинам. Это среди взрослых. Не только завоеванные медали, нагода для радости. По виниках чемпіонату Білорусі сформирована зборная для уделу у других європейських гульнях. Галина Бруєвич, Антоніна Аксьонова, Вікторія Кєбікова, Еміл Алієв, Вадим Панков і Владислав Смягліков у составі нацкоманди на головний старт сезону. Так само у ліку кандидата у зборну супертяжі Віктор Чварков і Дмитрий Доронін. Максим Савін, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».